Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Постраждала від вибуху неповнолітня дівчина, так і не прийшовши до тями, померла в лікарні. Страшні наслідки ДТП на Сонячному. Двоє неповнолітніх дітей стали сиротами. Наруга над могилою. Поліція затримала чоловіка, який пошкодив напис на пам'ятнику жертвам Голокосту у Кривому Розі. Реконструкція вулиці Короленка незаконна. Екоактивісти виграли справу проти міської ради. Пожежна безпека під землею. Надзвичайники перевірили Дніпровський метрополітен. Невідома біла речовина з труби на набережні Перемоги, яка вже другий день виливається у Дніпро, не на жарт, переполохала місцевих. Дівчина, яка постраждала від вибуху петарди, померла у лікарні. 17-річна Настя у вкрай важкому стані два дні перебувала у реанімації із проникаючим черепно-мозковим пораненням. За словами лікарів, обидві півкулі мозку були фактично зруйновані уламками. Нагадаємо, ввечері 21 січня в одній з багатоповерхівок Дніпра стався вибух. За непідтвердженою версією, рвонула велика петарда. Окрім Насті, був іще постраждалий 32-річний чоловік, який залишився без руки. Поліція відкрила кримінальне провадження. Обставини події з'ясовують. Настя отримала таку травму, яку лікувати, к сожалению, невозможно. Все, что делали врачи, сводилось на нет. Ей перелили около 4 литров крови. Делали всю необходимую реанимацию, чтобы зацепиться и дать возможность провести операцию и сохранить жизнь. Но, увы, она погибла. Страшні наслідки ДТП на Сонячному. Двоє неповнолітніх дітей стали сиротами. Нагадаю, що аварія, про яку йде мова, сталася 20 січня. Близько 7 години вечора 39-річний водій «Опеля» не впорався із керуванням. Машина вилетіла на зустрічну, де зіткнулася із «ДЕУ» та «ЗАЗом» на вулиці Маршала Малиновського. Подружжя загинуло миттєво. Зараз дітьми опікуються їхні бабуся і дідусь. Середня школа номер 45, де навчається один із них, організувала збір грошей. Якщо вам не байдуже доля малечі, звертайтеся в адміністрацію освітнього закладу або надсилайте кошти за реквізитами, які ви бачите на екранах. Зараз дітям дуже потрібна наша підтримка. Наруга над могилою. Так поліція кваліфікує злочин, який стався 18 січня у Кривому Розі. Невідомий замалював напис на пам'ятнику жертвам Голокосту. Три доби поліція та СБУ встановлювали особу зловмисника. Опрацювали понад 50 камер відеоспостереження. Залучили близько 100 правоохоронців. Зрештою, затримали 36-річного мешканця Кривого Рогу. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Згодом чоловікові загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Єврейська громада подякувала Національній поліції за швидке та об'єктивне розслідування. Будь-які кримінальні злочини, які можуть спровокувати міжнаціональну ворожнечу, будь-то антисемітські злочини, пов'язані з містами Голокосту чи синагогами, будь це українофобські, які пов'язані з українськими церквами, з українськими святинями, чи то кримсько-татарські, це все кримінальні злочини на ґрунті ненависті. Головне не те, що буде з тим злочинцем, який це зробив. Найголовніше, щоб це було невідворотне. Щоб кожен розумів, що якщо він розпалює міжнаціональну ворожнечу в країні, він буде покараний. Пожежна безпека в метро. Надзвичайники перевірили Дніпровський метрополітен. Позапланова інспекція пройшла 22 січня на станції «Вокзальна». Ревізори оглянули вогнегасники, пожежні шафи та евакуаційні шляхи. Усе виявилося у справному стані. Автоматична сигналізація та гучномовний зв'язок працюють. На кожній станції є плани евакуації та пожежогасіння, а також інструкції про дії працівників у випадку пожежі.
На підставі доручення прем'єр-міністра України та протокольного рішення засідання Кабінету міністрів України здійснюються позапланові заходи за додержанням та виконанням вимог у сфері пожежної та техногенної безпеки на об'єктах з масовим перебуванням людей, таких як школи, дитячі садочки, лікувальні заклади, торгівельні центри і об'єкти транспортної інфраструктури. Асфальт, що просів на перехресті вулиць Короленка і Святослава Хороброго у Дніпрі, наразі відновлений. На місці працювали робітники КП «Водоканал». Наші знімальні групи повідомили, колодязь під покриттям обстежили, труби перевірила інспекція, вони цілі. За інформацією колег із телеканалу «Суспільне Дніпро», під ґрунтом відколовся шматок старої труби. Через тріщину протікала вода. Саме тому дорога і просіла. Яму засипали зрізом, рух проїжджою частиною повністю збираються відновити уже 24 січня. Лінії, мабуть, все-таки старі. Появилась просадка, дощі, де-то підмивало. Просвітили телевізором, все нормально було, труби нормальні. Тепер можна їздити? Зараз... Ну, тепер, звісно, да. Ограждення буде стояти до ранку. Ранком заберемо. Трохи нижче вулицею Короленка досі триває масштабна реконструкція, яку визнали незаконною. Так постановив Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Нагадаю, громадська організація «Екопатруль» обурилася вирубкою дерев на місці реконструкції та позвалася до суду. Відповідачем став міський департамент інфраструктури. Він програв справу і тепер має компенсувати позивачам усі судові витрати. Рішення судів відміняє перебудову вулиці Короленка, тоді як частину робіт підрядники вже виконали. Більше того, там уже висадили нові платани. У міській раді кажуть, з вироком не згодні, мовляв, суддя не врахувала всіх аргументів. І поки юристи подаватимуть апеляцію, зупиняти реконструкцію вулиці Короленка ніхто не буде. Невідома біла речовина, що витікає з труби неподалік житлового масиву «Перемога-1», вже другий день виливається одразу у Дніпро. Місцеві б'ють на сполох, розповідають, схожі ситуації вже траплялися. Пан Юрій мешкає неподалік і часто гуляє понад річкою, в тому числі й біля стічної труби. Близько тижня тому він звернув увагу на витік невідомої речовини. Ця лімнівка зв'язана з каналізацією. Останній раз такий прорив я бачив тиждень назад. Ну, я зробив заяву про те, що потекла каналізація. У горісполкому читався про те, що каналізація була устранена. На наступний день прийшов, подивився, і вода була чиста. Любиме місце прориву каналізації – це дорога від Южного вокзалу до школи. Друге місце – в районі Южного вокзалу, там, де спуск, площадка к Южному вокзалу. Я був в районі школи, я був в районі Южного вокзалу, я на роботу ходив тим путем, і прориву не було. У міській раді відповіли, ніби про ситуацію знають. Проблему називають системною і глобальною для всього міста. Труба – частина ливньової каналізації, однак до неї незаконно під'єдналися власники приватного сектору і зливають через неї власні стоки. Ще й нові будівництва неподалік додають проблем. Спеціалісти департаменту вивчають шляхи вирішення цієї ситуації. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди і актуальне інтерв'ю про епідеміологічну ситуацію з грипом у нашій області. Дочекайтеся, інформація буде важлива і фахова. Далі, як завжди, у четвер авторська програма Олега Ростовцева «Алів». Я ж дякую всім за увагу, будьте пильними і до зустрічі ввечері п'ятниці.